to meet you. Pleasure to see you. Okay. Welcome. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. Thank you for coming. One of the centers here. Yeah. So much. This day yes. Here, especially here, because it was high on the. Ну, на мою особисту думку, треба щось Російській Федерації, військово-політичному керівництву, як то кажуть, продавати своєму суспільству. Тому що перемог ніяких немає, а ненажерливе суспільство, воно там і є, і ми бачимо, як вони підтримують ті чи інші радикальні дії або кількість смертей, вони завжди радіють цьому як факту. Бахмут продати не вийшло. Тому що не вийшло захопити. Це була остання у них така дійсно важлива операція до 9 травня, встигнути це зробити. І хоч, на жаль, не існує такого вже там цілого міста, все зруйновано абсолютно, тим не менш. Тому, коли з'являться ці санкції, в якому... Наші зусилля заради об'єднаної Європи, заради безпеки і миру, мають бути настільки сильними є прагнення Росії зруйнувати нашу безпеку, нашу свободу, нашу Європу. Наші цінності, безпека, наш добробут, мир на континенті, все це може реалізуватися на 100% для Європи лише разом з Україною. Ракетами, а також ударними дронами по території України, зокрема по столиці, з чим на вашу думку? Сьогодні я подякував Урсулі за готовність Євросоюзу надати Україні вкрай необхідні боєприпаси, 1 мільйон снарядів для артилерії. Настав час для позитивного рішення щодо відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі. В цьому контексті ми розраховуємо, що у червні буде представлено позитивну проміжну оцінку Європейською комісією щодо прогресу України на шляху євроінтеграції. Жорсткі, навіть жорстокі, як для часу війни, протекціоністські заходи від наших сусідів не можуть не розчаровувати, м'яко кажучи. Будь-які обмеження нашого експорту зараз абсолютно неприпустимі, бо це посилює не нас усіх в Європі, а лише посилюємо можливості агресора. Ми пропонуємо започаткувати консультаційну групу для моніторингу відповідних проблемних питань та утриматись від будь-яких рішень щодо торгівлі без консультацій з Україною. Дуже дякуємо. My friend. Very quick.